не виконала маневр до кінця. На трасі Одеса-Чорноморськ біля селища Грибівка автомобіль Кіа на повній швидкості таранив придорожню крамницю з кавунами і динями. Водійка намагалася обігнати авто попереду, однак їй назустріч їхав транспорт. Аби уникнути ДТП, жінка виїхала на узбіччя та протаранила прилавок. За словами очевидців, серйозних травм зазнала 32-річна водійка та 16-річна продавчиня баштанних культур. Обох госпіталізували. Зазначу, що за інформацією поліції Одещини, за минулий тиждень у регіоні сталося 224 ДТП. У результаті аварії 33 особи зазнали травм та четверо загинули.